Казка «Жіноча влада і чоловіча сила» читає Аліна Качур. Коли Бог сотворив чоловіка і жінку, він поселив їх разом в одному будинку. Чоловік і жінка силою були рівні. І якщо затівали боротьбу, то вона завжди закінчувалась нічиєю. Одного разу чоловік вирішив: «Треба піти поговорити з Богом. Втомився я боротися з жінкою, яку ніяк не можу здолати». І він пішов на небо і постав перед Богом. «Господи, – сказав чоловік, – ніхто не допоможе чоловікові, крім тебе. Ти вмієш запалювати на небі зорі. Так зроби мені ласку. Прошу тебе, Господи, додай мені ще сили, щоб я міг здолати жінку. Не будеш же ти кожен раз спускатися з неба на землю, щоб встановлювати між нами мир. Додай мені сили, і я сам наведу порядок. Хоч зовсім трішки». «Добре, – сказав Бог, – відтепер ти будеш сильніший за жінку». І чоловік побіг з неба прямо додому. Ледве добіг він до будинку, як закричав: «Жінко! Тепер я твій господар. Бог додав мені сили. І тепер ти повинна мене слухатися». Жінка почала з ним боротися, але він здолав її. Вона спробувала знову і знову, і він здолав її. І в третій раз він її здолав. Чоловік дуже загордився: «Поводься добре, не то я задам тобі». А жінка не на жарт розгнівалася: «Це ми ще подивимось». І на другий день вона сама пішла до Бога: «Прошу тебе, Господи, додай мені ще сили, хоч трішки». «Ти отримала всю силу сповна. А чоловікові я вже дав добавку». «А як же так? Адже тепер він легко може мене здолати, а раніше не міг. Прошу тебе, Господи, додай мені стільки ж, скільки йому, або відбери у нього зайву». «Що я дав, то дав. Я дав чоловікові силу, і тобі доведеться з цим примиритися». І жінка пішла додому дуже розгнівана. По дорозі вона зустріла диявола і розповіла йому, яке у неї сталося лихо. «Послухай мене, і все вернеться на краще, – сказав він. – Розлазь моршки, не супся, а краще повертайся до Бога. Попроси у нього ключі, що висять на цвяху біля дверей, і приходь з ними до мене, я навчу тебе, що робити». Жінка пішла до Бога. «Жінко, що тобі ще треба? – сказав Бог, вже починаючи сердитися. – О Боже, володарю веселки небес і всіх зірок небесних! Жінко, що тобі треба? Дай мені ключі з того цвяха». «Бери і більше не ходи до мене!» Жінка взяла ключі і кинулася бігом до диявола. «Ти отримала 3 заповітних ключі? – запитав диявол. – Так, ось вони». «Ці 3 ключі, – сказав диявол, – принесуть тобі більше влади і сили, ніж є у чоловіка. Першим ключем ти замкнеш двері кухні. Чоловіки насамперед думають про їжу. Другий ключ – до спальні. Замкни її. Чоловік буде дуже незадоволений, якщо його не впустять в ліжко. І третій, останній ключ – до кімнати, де стоїть колиска вашої дитини. Замкни її. Чоловіки люблять своє потомство, і вони хочуть бачити, як воно виростає. І запам'ятай, не відчиняй дверей до тих пір, поки чоловік не навчиться користуватися своєю силою за твоєю вказівкою». І жінка пішла додому і зробила все, як було сказано. Повернувшись, чоловік застав її на порозі. Розгойдуючись, вона співала. Коли він побачив, що троє дверей, які завжди були відчинені навстіж, раптом виявилися замкнені, він скипів від злості, мов вода в калюжі на сонці.
Жінко, хто зачинив ці двері? Звідки взялися ключі? Мені дав їх Господь Бог. О, цього я не потерплю! І він кинувся бігом до Бога. Господи, жінка зачинила від мене їжу, мою дитину і моє ліжко. Вона сказала, це ти дав їй ключі. Так, я. Вона попросила їх у мене. А диявол навчив її, як ними користуватися. А, дай і мені ключі, щоб я міг відімкнути двері. Цього я зробити не можу. Що я дав, то дав. Я дав жінці ключі, і нехай вони залишаються в неї. Ти повинен прийти і попросити жінку, щоб вона сама відімкнула тобі двері. І чоловік пішов додому. Він просив жінку відімкнути двері, але скільки не намагався, вона не відчиняла. Тоді він почав просити її. Він довго її просив. І робив все, що їй було завгодно. І нарешті вона відімкнула двері. Але чоловіку і цього здалося замало. І він сказав, давай поділимося. Ти віддаєш мені половину ключів, а я половину моєї сили. Що ж, мені треба подумати. Жінка сіла і стала думати. У цей час до неї у вікно заглянув диявол. Не погоджуйся, жінко, шипнув він. Нехай у нього залишається сила, а у тебе ключі. Запам'ятай раз і назавжди, коли налітають осінні мухи, корові не обійтися без хвоста. І угода не відбулась. З тих пір чоловікові доводиться стримувати свою силу, якщо він хоче ужитися з жінкою. Ось так.